10-річна Соломія Сидорчук прийшла у товариство глухих, щоб подати заявку на отримання слухового апарата. Дівчина каже, має порушення слуху з народження. Розповіла, чому хоче отримати слуховий апарат. Щоб легко послухати і поспілкувати. Німецька благодійниця Дана Арнольд родом із Тернополя. Розповіла, таку допомогу для людей з порушеннями слуху сюди привезла вперше. Вартість 30 слухових апаратів – понад 70 тисяч євро. В містечку Брухаузен-Фільзен є центр, де іменно слухові апарати видаються. І я так спонтанно, така яка я є, пішла до них. Добрий день, мене звати Дана Арнольд, я голова німецько-української спілки «Колос». Мені треба гуманітарна допомога слуховими апаратами, бо я познайомилася з людьми, і там з цим дуже-дуже важко, тому що ніхто не може собі там дозволити купити нормальний слуховий апарат. Вони кажуть, о, це, каже, не так просто. От у нас є проспект якраз, подивіться, там це організація «Lines», вся європейська, де з всіх куточків збираються слухові апарати і потім видаються у всьому світі. Подається заявка на Європейський Уніон, і вони вирішують, якій країні видавати такі слухові апарати. Тому що слухові апарати не дуже дорогі. Тобто це вартість від 1 тисячі до 3 тисяч євро одного апарата. Голова обласної організації глухих Надія Коцовська каже, в них на обліку перебувають 1152 людини з порушеннями слуху. З них 112 в черзі на отримання слухових апаратів. Жінка розповіла, слухові апарати дітям потрібно замінювати кожні 3 роки, а дорослим – раз у 5 років. В першу чергу це можливість людям чути, можливість комунікувати, можливість самостійно собі допомагати в будь-яких справах. Чи пішов в медичний заклад, сам собі поспілкувався, чи ще, щоб не користуватися послугами перекладача. Будемо так казати. Ми би хотіли вирішити це питання за допомогою слухових апаратів, щоб людям було простіше налагодити взаємовідносини з чуючими людьми. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.